Хочеш, я тобі об'ясню? Моя Євпаторія має бути знов під українським прапором. Всі бояться армії. Бля, на м'ясо пошли. Хто тебе на м'ясо пошли? От у мене брат родной воює за Росію. І ти 2 роки просто проїблував. Бо ти розчитуєш, що за тебе буде воювати Вересків Кирилович або Кочевник. Я сів за нього і поїхав в бій на пряму наводку з 30 метрів. Так одразу сів? Так, сів і поїхав. І позивний Кочевник, я командир бронегрупи в батальйоні К2. Давай трохи поговоримо про життя до війни. Коли це було? Ні, до війни я воюю з самого початку, ще з 14-го року. Були перерви, але я повернувся в 22-му, коли треба було вже вставати всім. Так, в принципі, війна вже для мене це 10 років. Скоро вже буде. Мені 30, а на війну я попав, коли мені було рівно 20. А ким ти в цивільному житті був? Навчався, я не встиг. Я пішов 18 років в армію, строкова служба, повернувся, переїхав з Криму остаточно на центральну Україну і пішов воювати. Займався військовою археологією, перепохованням військовослужбовців як хобі. Був юристом, працював на громаду. Тобто різні роботи були. В основному зв'язане щось таке з містом і розбудовою міста, що не краще. Мені було подобалось. Десь лавочку, щоб зробити краще, або щоб розмітку зробили, або знак поміняли. Мене до того завжди тягнуло. Треба щось було робити для людей. Ми спілкуємося навіть з командиром, коли говоримо. Кожен бачить себе, скажімо так, когось після війни. Коли ми прийшли воювати в 2014 році, мені було наш командир був лейтенант, а я був його сержант. От пройшло 10 років, представ собі. От через 2 місяці буде 10 років, як ми на Донбасі. Ми мріємо про якісь, чим займатися далі, бо що з армією ніхто не хоче себе пов'язувати. Я вважаю, що найкраще це взяти якусь громаду і працювати на громаду. Тобто, бери ношу по собі. Тому я би хотів попрацювати на людей. Дуже багато цікавих варіантів. Може в Бердичівській громаді, може десь і в іншій. Ти родом з Криму, з якого міста? Місто Євпаторія. Крим, твого дитинства, твого підліткового? Це Совєтський Союз, нахуй. Бандиты, блядь, все банды, Советский Союз, троллейбусы, безумные цены, блядь, на непонятные сараи, которые там дают друг другу. Думая, що люди мечтають на центральній Україні раніше, весь рік пахати, блядь, щоб приїхати, у них сарай по $40 за день знімати, щоб ходити на ваше море, де якого ви не можете прибрати. Там проблем піздець. Я ще тоді, навіть в дитинстві, я вже приїжджав 18 років, я мав після строкової служби в 2012 році останній раз був в жовтні місяці в Криму. І в мене був дядя, начальник по ОГП, замначальника поліції Криму. Я приїхав, там такий важний полковник, мій друг мого батька, двоє там. І я кажу, хочу у вас працювати. Я тоді на срочці був патрульним, і дуже хотів в поліції працювати, міліції ще тоді. І я кажу, приїжджаю, там всі на ципках, вони мені дають, ні, каже, ППСники не підеш не слідчим, а цим младшим оперуповноваженим. По гражданці будеш ходити, зарплата маленька, поки навчишся там. І тут, блядь, починається революція. А далі мені каже, що ти прописуєшся тут, остаєшся. Я говорю, ні, предателі ніде не люблять, до свидання. У мене мама з центральної України, Житомирська, а папа тут. Папа, коли умер, мені було 8 років, то там остались тітки, крестні, родственники. Я вже там себе маленьким не бачив, бо мама там не могла жити, бо вона жила там. А коли я виріс, хотів повернутися, війна почалася. Та родина. Ти просто, родичі, друзі, просто спогади класні. То, що там було. Я маю на увазі взагалі жити там дуже те саме. Це такий край, який є все, дуже красиво, але люди до цього похабно відносяться. Я як ЖКХшник говорю, що я згадую, я не можу зрозуміти, чого так. Що вони за це бабки беруть, але при цьому дуже мало сервісу, тобто дуже мало що предлагають. Чи там реально, на твою думку, можливо, в твоєму оточенні люди реально хотіли приєднання до Росії? Моя тітка хотіла там, вони багато хто хотіли. Але вони, коли вже попали туди, вони зрозуміли, що вони потеряли саме головне – свободу. В Україні можна все, по факту. А там приїжджають, плюс наплив, скажімо так, людей, які хочуть там заробляти і когось витісняти. Мені шкода іскренні татар, тому що татари – це їхня ісконна земля. Вони стільки пережили і депортацію, і геноцид.
І щоб зараз, наприклад, вони теж в такому не є хорошому стані, тому що при Україні їм було краще, то, понятно, автономія, то, що там при Аксьонові, там, чи як його там вже забив, блядь, що я не думаю, що у них там все так класно. Очень жалко цих людей. Як командир бронегрупи, логічне питання, військовою технікою ти ніколи не цікавився? Ні, технікою я цікавитись почав, коли командир вбачав, що треба створити бронегрупу і її очолити. До того я був розвідником, кулеметником, гранатометником дуже довго. Тобто різні військові спеціальності. Строкова служба. А коли війна почалася 11 березня, я попав командиром гаубиці Д-30, 95-ту бригаду, на навчання, а потім був кулеметником в батальйоні Київ-1 з самого початку. Як потрапив в Добровольцем пішов, записався добровільно. Був набір, добровольчий батальйон. Я доброволець, хотів воювати і максимально швидко потрапити на фронт в ті часи. А в К2 як потрапив? В К2 я потрапив, сидів в Чернігові, командував там одною позицією. Вже війна почалася повномасштабно. Якраз у нас так авіація, тоді ще не було ПВО такого сильного, і ворог використовував ФАБи, а не каби. Тобто самоліти заходили на штурмовку. І ми тримали оборону. Я, в принципі, мені довірили той сектор, я займався там війною, ночував якраз на позиції. І ще був зв'язок мобільний, і зідзвонився з командиром батальйону, спитав, як у нього тоді діряв Мар'янки. Я кажу, давай я до тебе приїду, допоможу чимось. Сказав, що приїду. Бої за Чернігів закінчилися, взяв відношення і перевівся. Коли було прийнято рішення, щоб створити бронегрупу, іменно така, як вона у нас є, я дуже радий, кстати, що зараз по всій армії дуже багато хто почав міксувати техніку. Тому що реально одні танки це, і так як використовували росіяни і наші ще не так давно, то воно не працює. Техніка знищується, воно не так багато. Раніше використовували, як, наприклад, танкова рота, там 10 машин, тобто використовували або частково, тобто танки їхали, воювали танки. Ми вже почали більше використовувати, тобто БМП різні, перші, другі, потім з'явилися М-ки, тобто був кулемет. Зараз, наприклад, я хочу поставити ще БРДМ, який ще я думаю, що він себе ще не віджив, тому що кулемет 14,5 це моща. Якщо є нормальний оператор, кулеметник, він може робити роботу. І це дає техніки доїхати до ворога максимально безпечно. Щоб гранатометники не працювали, треба, щоб бойові машини дійшли до вогневих рубежів. А вони у нас, як правило, дуже з коротких дистанцій, тому може багато що статися. Тобто ця якраз більш мобільна техніка, вона і дає можливість зайняти позиції і знищити ворога танками. Ти командир бронегрупи. Розкажи, що за люди з тобою? Це обичні, в основному донбасята, тому що це наша Донецька бригада. Дуже багато хлопців з Донбасу. Притом місцевих, буквально там з цих місць, де ми воюємо. Таких дуже багато, хотів познайомитися з ним. 2 года владею М113. Хорошая машина, только плохо, что нету ни ночников, ничего. Блядь, конечно, его поебала жизнь этот танчик. Да, бронска. Барракуда. Від командира яка команда? Дави їх, Сокол, дави їх. Включаю потім стабілізатор і система запущена. Тобто вже працює і башня, і гармата, вони працюють вже. Сюди 2 ланцета прилітало. Така, блядь. Пацани різні. Просто що саме головне, у нас одне правило, що люди мають воювати. У нас достатньо нормальний графік, люди їздять в відпустку, нормальне грошове забезпечення, нормальне відношення. Ми не то, що там друзі, я командир, ти є командир, я стараюся з ними бути інколи як друг, інколи як командир. Тобто у нас головне завдання – робити роботу. Тобто ми ж як пожарники. Тобто якщо піхота знає, що танки приїдуть через 25-30 хвилин на передову, то вони будуть стояти до останнього і кидати гранати, і не боятися того, що їх там залишать на весь цей час. Так воно працює, нормально. Я зрозумів, що техніка має їздити. Яка б вона не була, це як «Жигулі». Якщо ти на них постійно їздиш, постійно вони ламаються, треба їх все сламати, а потім починити. Воно якийсь вже ресурс у неї є. А так, щоб він стояв, заводився, це не танк. Він нікуди не поїде. А як ти перевчився з кулеметника на танкіста? Це був, якась учебка була або... Ні, я тут сам навчився.
Ну, я взагалі ходив спочатку, я танків теж боявся, я ж був піхотинцем, тому я боявся танків. Спочатку вокруг них ходив, потім щось запитував, потім насмілився залізти в ньому. А я до того ще в 16-му році їздив на танку пару разів, але я в бій піти в танку, мені казалось, що це повний бред. Це стрьомно, капець. Тому що який солдат не мечтав підбити танки. Тому я не дуже хотів. А потім якось дійшло таке, що були важкі бої. Ми якраз отримали завдання в сусідній смузі оборони, там, де ворог захопив посадку під Спірним, що треба було їхати і настріляти в упор. І я бачив, що в мене один командир так вагається в танку, і я бачив, що це може бути проблемою. Тому що там екіпаж, який якраз постійно нормально працює, коли чує адекватну команду. І я сів за нього і поїхав в бій напряму на водку з 30 метрів. Так одразу сів і Да, поїхав? сів і поїхав. З якими складнощами ти зіштовхнувся, можливо, з особливостями під час того, як... Чого, танка? почав? Мандраж до першого пострілу. Я взагалі боявся, гармата, коли в танку стріляє, мені все время кажеться, що вона взірветься зараз внутрі в башні. Це перше. Ну це все чітко до першого пострілу. Перший постріл стріляєш, ти розумієш, що це моща, що ти щось можеш, і да, нормально. А мандраж він такий, як перед боєм у всіх. До першого пострілу воно стрьомно. А розкажи, що тобі запам'яталося з операцій, в яких ти брав участь? Там Уже як командир бронегрупи або як танкіст? Та багато що запам'яталося, не знаю. Були такі моменти класні. Перемога. Коли в бою зробили роботу, врятували піхоту, зберегли життя і самі повернулися, от і все, що запам'яталося. Це ейфорія. Класно, тому що коли ти зробиш свою роботу класно і тобою довольні, там прийшов до комбата, дайте колбаски. Він говорить, мене немає, там відкриваю, там, ну на, заслужили, там, раз колбаси там дав. Тоже похвала мілочі приємна, тому що на війні все ж в мілочах. Піхота дуже радіє, коли бачить наші танки, коли вони під'їжджають. А чому радіє танкіст? Коли він бачить стійку піхоту, дронщиків, наприклад, тут же ж один танк нічого не вирішує. Ми зробили таку концепцію, я вважаю, що взагалі в механізованих бригадах, оцих совєтських штат, коли танковий батальйон воює окремо, от я бачу, 24-ту бригаду їздив, вони до сьогоднішнього дня, у них танковий батальйон в резерві. І він виїжджає на операції, йде дуже великий такий, поки комбріга попросить якийсь командир батальйону механізованого, поки вони виділять машини, назначать екіпажі, яка рота. Тобто це дуже складно взагалі контролювати. Наші ж танкісти, або які у нас є, да? Вони всі їздять в піхоту, в піхотні роти, їх отак дивляться, ти настоящий, тобто вони приїдуть, вони знають маршрути, вони знають, де яка рота. Тобто вони пішком йдуть до кожного підрозділу. Тоді, коли він їде на тому танку, у нього ограничене те саме, він не тіряється. Він їде, знає, куди він їде, за чим він їде, до кого він їде, бо він з ними пив чай, їв, спілкувався і особисто люди знайомі. А танковий батальйон, як правило, він десь окремо від піхоти. Це проблема. Так. А порівняй загалом радянський підхід до танкових боїв і організацій. Ти що, у нас би танки кончились через 3 дні. Якщо ми хоч би один раз в житті би тут дозволили собі повоювати так, як росіяни воюють, то в Україні танки дуже швидко закінчились. Як? В кількості. Тобто, поняття, що використовують, взяти там танкову роту повністю і відправити її в бій. Із 10 танків по-любому хтось не вернеться. Для нас кожна машина, це дуже, ми їх не можемо, ми збираємо по всьому Донбасу, збираємо ці запчасті, дзвонимо на заводи у росіян, питаємо, що ви тут зробили, тому що вони недосконалі, їхні такі рішення ноу-хауні в модернізації цих танків. Тому ми не можемо ризикувати цією технікою, вона нам потрібна. Чого зараз, на твою думку, не вистачає Збройним силам, от саме як командира бронегрупи або як і частини на полі бою? Тобто це там FPV-шки, артилерія, що завгодно. Технологічний склад. Я, допустим, навіть на ці старі танки напихав би інтернет, нормальні реби. Вони повинні взагалі з заводу виходити вже з цим всім. От у Кацапу зараз все так виходить. Їхні танки нові, вони виходять всі з ребами, вже з додатковим захистом. А ми займаємося тут на руках. Тобто, по факту, ця проблема сталася, вона була запущена раніше, а залишилися сам на сам ми вже з нею. Звичайно, не вистачає техніки, не вистачає іменно, щоб це було в кількісному плані. Тому що ті запчасті, які є на складах, наприклад, компресор, який наповняє балони для того, щоб було легше запустити машину. Тобто він новий, той зламався. Відкриваємо пакет, ставимо, витікає все масло. Чого? Тому що там резинка, він то сам новий, а самі резинки, яким по 50 років, вони просто передубовують, і це вже виходить із ладу прямо на коленках. Нам не вистачає запчастей нормальних, нам не вистачає нормальної техніки. Техніка чим новіша, тим буде краще. Просто ще треба ще новий курсуватися, можна навчитись нормально. Як оцінюєш об'єми допомоги від партнерів західної техніки? Я ні одного танка не бачив иностранного. Ти бачив танки?
Іноземні ні. І я ні. Ну ти вважаєш, ну як я дуже. Якщо ти як командир бронегрупи мене питаєш, ну я дивлюся на полігони в Техасі, які стоїть куча американських танків старих. Я вам говорю, ну не треба, блядь, самих там нових танків. Дайте, блядь, М-60 танки старі, блядь. Уже вплоть до того, що якщо нормальний екіпаж, він може використовувати. Ну ми чого боїмося? Екіпаж випригнув, танк підбили, ну це нормально. Рано чи пізно будь-який танк підбивається. Він може залишитися на полі бою. Ну коли у нас їх на один екіпаж 10 стоїть, як у Кацапів, вони випригнули, вони прийшли, на тобі до гою. Ну, якщо б було б у нас, так, то я б, мабуть, більш там ризикував би, боже, би там, ну, щоб не втратити цю машину, тому що тут втратити машину – це ціла трагедія. От і все. І іностранних танків я не бачив. І виходить так, що наша бригада воює на старих танках, і хтось вирішив, мабуть, що якщо ви справляєтесь на цьому старому металоломі, типу, то у вас неплохо виходить, то вам не треба там ні Абрамсів, ні Леопардів, ні Челленджерів. А що би взагалі собі хотілося з техніки? В смислі, ну, як Ну, я маю на увазі, от, умовно кажучи, є вибір тобі дають. Ти хочеш взяти собі Та не роту не понтовий. чи Абрамс Леопард. дуже великий танк. Його сховати, наприклад. В наших умовах я не розумію, допустим, маскування техніки, плюс розход топлива. Ну, це зовсім, мені кажется, друга машина. Типу, тут дуже складно буде їх приміняти. Тому що сховати техніку на фронті. Ми ж не можемо їхати за 100 кілометрів від фронту і десь там сидіти. Нам треба бути поряд з піхотою, щоб максимально короткий термін підскочити. А ланцети, FPV внесли свої корективи. Техніку жгут просто на ровному місці. І бігати як блохи по посадкам і по населеним пунктам дуже складно, якщо тебе ще там танків штук 5 і з різною ще другою бронетехнікою. Таке спонтанне ще буде питання. От суто від мене, мені завжди було цікаво. В західних танках, по-моєму, окрім Леклерка, немає автомата заряджання. Наскільки це взагалі, ну для чого? Хочеш, я тобі це об'ясню? Ти б бачив мої очі, коли я в бою побачив, що система заряджання повністю вийшла із ладу і ми більше не можемо стріляти. А ми в непосредственній близості з противником. А там просто мотор перегрівся, який заряджає. Він 3 рази постріл зробив, він перегрівся, в тебе вибивають предохранителі. І реально руками ти не маєш можливості його зарядити. Блядь, що робити? От піздець. Ти сидиш, в тебе, виходить, основної гармати немає. З НСВТ ти стріляти не будеш, тому що ти жити хочеш, тому що там 40 патронів в коробі в 72-ки. Ну, і ніхто не користується, їх познімали і задали на склади. Або в піхоту. Ну, для того і заряджаєш. Американці не дураки, і європейці не дураки. Якщо б це була б, ну, така настільки движуха, що можна було б, щоб він точно працював сюди, то це класно. Ну і вероятності цієї немає, блядь, він ламається, тому що він старий. І поки ти не почнеш стріляти, ти його точно не поймеш, типу, чи він зараз вийде з ладу, чи ні. Вот що, типу. Поэтому лучше, наверное, себе 4-го друга получить самое, и что он будет сидеть и заряжать. Вот тогда ты знать будешь точно, что там до потопья просто закинул снаряд и выстрелил. Як твій морально-психологічний стан? Втомився від війни? Та ну, мені кажется, що зараз всі втомилися. Більше переживаю за те, що, типу, щоб це не було дарма. Тому що воно, понятно, що не буде дарма. Просто багато пацанів загинуло. І я зараз не розумію, що в нашому суспільстві робиться, тому що всі бояться армії. Мене журналісти спрашують, каже, як ви вважаєте, прямий ефір, блядь. Каже, чи мені потрібно в неділю поїхати навчитися з автомата стріляти? Я кажу, ви що серйозно? От зараз, уже стільки років ми воюємо, і ти мене, мужик, спитав, чи мені треба навчитися з автомата стріляти. Да це всіх треба. Зараз у нас є ветерани. Всіх можна навчити. Тупо реально, хоч бути танкістом, прийди, якщо б таке бажання ж треба, більше нічого не треба. У мене вон є танкісти, які в 15-му році воювали по Дебальцеву. У нього там сколіоз там 500-й степені. Взагалі, чоловік не має служити в армії. А знаєш, що він тут? Бо він хоче. І він робить роботу, любить Україну, він хоче воювати. Коли стоять, розказують, що я там не можу, я не хочу, от в чому проблема. А бояться, чого бояться? Бо не знають. От як ти узнаєш, буде тобі хорошо, тут а не хорошо, бля, на м'ясо пошлють, то тебе на м'ясо пошло. Тебе спочатку, в першу чергу, в армії що спитають? Куди ти хочеш, синок, пойти? Ким ти себе бачиш? Хочеш на гармату? Да раді Бога. Понятно, що піхоту треба більше всього людей. Якщо людина до того більш душа лежить, як він технік, його все одно відправлять в технічний підрозділ якийсь. Это очевидно. Командиры — это как психологи. Они старшие начальники, не всегда увидят, кто человек, где лучше применится. Ви робите свою роботу, я роблю свою роботу. Понятно, що я вже просто тут давно. Мені сказали танки. Я вообще, где танки был? Ну, научился за сколько там, за 2 года
сижу в танке. А що робити з тими, хто боїться, бо таких нині досі багато молодих людей. Слушай, я ще раз скажу, ми ж не терпіли тут. От армія, мені кажуть, ну ви ж кадровий, ви ж професіональний воєнний. А от схуяли ти взяв, блядь, мене там спрашивают журналісти, я іноді говорю, ну ви ж кадровий воєнний. Я говорю, ну чого це я кадровий воєнний? Я на групі інвалідності, в мене, блядь, голова гудить вже, блядь, 7 років, тому що з гранатомета много балувався, блядь, і падало рядом. Ну я ж при этом, не то дивишся, що я пенсіонер воєнний, я все одно тут. Хоча я завтра можу написати рапорт, отсюди уїхати. Я люблю Україну, я сиджу тут, я займаюся тим, що держава мені довірила. Мені довірив командир зробити то, я роблю. Завтра він скаже, він вбачає десь мене в іншому місці, я поїду туди. Ну, поки по моральному я нормально. Тим більше в К2 ми нормально віддихаємо. Давайте будемо чесними. Это командир говорить, я можу сказати, у нас нормально люди віддихають, виїжджають з лінії фронту, нормально їздять в отпуск, сколько надо. Надо бывает, и можем, скажем так, блядь, по честное слово человека на пару дней там к жене отпустить в Краматорск. Ну а что нет? Это что же жизнь? Вот и все. Это все зависит от системы ротации. Моральний дух, чи він у тебе просів, чи ти... Да не, ну, в смысле, воевать то, что надо? Типа, давай кинем зброю? Да ні, конечно. Буває просто, що мене злоба бере, тому що, виходить, ми, український народ, початку війна, ой, Боже, останні труси, блядь, віддадим, тільки воюють. Бо боялися, блядь. Приходили, реально останнє віддавали. А зараз, виходить, що я от приїжджаю до себе на Житомирщину, да? А там люди живуть огородами, мужики працюють, в ліс їздять, там, ліс пиляти, там, той продає, той тим займається. І це вони вже не... Раніше ж світ там закривали, блядь. А зараз, виходить, фронт тріщить по швам, блядь. Воно в 20 разів хуже, ніж коли вони всі боялися, і вони булки порозслабляли. Вот что, надо немножко взбодриться, надо понимать, что все равно война всех коснется. Используйте на своє время. Я общаюсь, кажу, от ти сидиш вдома, там якийсь там знайомий мене. Да, от 2 роки війни. Що ти навчився для того, щоб, якщо що тебе мобілізує, щоб ти як ти в себе проявиш? Я кажу, у тебе артерія, дирка в артерії, блядь, в пахові. Як надаш собі першу медичну допомогу? Ні. Я кажу, то ти навіть себе спасти не можеш, як ти, блядь, можеш родині послужити? І ти 2 роки просто проїблував. Бо ти розчитуєш, що за тебе буде воювати Вереск Кирилович або, блядь, Кочевник. Що ти відчуваєш, коли ти приїжджаєш в тилові міста і бачиш те, що країна, по суті, живе своїм життям? Я нормально навчився абстрагуватися. Просто, що я завжди кажу, мене не чіпайте і все. Да вони вже бояться. От я, український офіцер, їду з пістолетом. На мене дивляться, як на бандита, блядь. Тобто, особисту зброю, яку я захищаю Україну, я йду з пістолетом. Уже люди дивляться, якщо ти зі зброєю ходиш, тільки коли я ходив з пулеметом, кофе пити там в Житомирі приїжджав, там, з гранатометами, поле машина, барахла, то все було, то тоді це було нормально. А зараз це вже з пістолетом, блядь, це вже ти дурачок якийсь. Як я можу відчувати? Нормально, я живу, працюю, щось там роблю вдома, мрію про те, що війна закінчиться, якісь плани, ті гроші, що отримую, купив будинок, роблю ремонт, питаюся думати про те, що я туди повернуся живим і буду далі любити Україну вже вдома. Що для тебе перемога у цій війні? Перемога – це коли просто все закінчиться. Ну, воно тільки починається, блядь. Тому що, вот, ти посмотри, що ми сидимо, вот этот дом, когда я сюда приехал, вот эти вот все дома, они были целые. Я знаю эту женщину, этого мужчину, который этот дом. Вони тут до останнього теж сиділи, розумієш? Вони теж надіялися на те, що воно вціліє. От для мене перемога, коли вони вернуться сюди, відбудують свій будинок, ці котловани від кабів, блядь, позаривають, посадимо квіти, блядь, і будемо жити і працювати там на благо своєї житті. От тоді війна для мене закінчиться. Тому що людей вже тих, які вже поклалися, вже до фонаря, їх ти не вернеш. Просто я чого питаю, бо для багатьох людей це різне. Для когось це вихід на кордони 91-го, для когось це вихід на кордони до 24 лютого 22 року, для когось це стратегічний взагалі там розвал Росії. Блин, смотри, вот я тогда на русском скажу. Вот у меня брат родной воюет за Россию, старший, на Запорожском направлении. Может, убили уже, может, нет. У нас же, они рассказывают, там раньше рассказывали, язык нам запрещено разговаривать на каком-то языке и что-то там. Мы с тобой можем общаться, я сейчас на русском говорю, ты меня понимаешь? Люди, которые будут смотреть, они тоже, многие употребляют русскую речь. Где-то с суржиком, где-то напрямую, у кого какие, скажем, семейные такие положения. Типа. До 91-го року, це, типа, моя Євпаторія має бути знову під українським прапором. І мій батько там похований, я зможу туди поїхати
і покласти квіти, і прибрати на могилі. Оце для мене буде і перемога, і тоді я зрозумію, для чого ми це робили. Так, да, я розумію, що якщо вибирають, що ми покладемо ще 30 тисяч солдат, кращих синів України в землю, щоб забрати Крим типу, назад до себе, типу, то я думаю, що це того не варто. Тому що люди, вони все-таки вартують набагато більше. А ще 200 років воювати, щоб дійти до чогось. Я думаю, що вони самі до того прийдуть. Наша зараз, каже комбат, треба не проїбати те, що у нас є. Тому що те, що було наше ще 3 місяці назад, воно вже не наше. І піди його відвоюй. Бачив указ про нагородження тебе орденом Хмельницького третього ступеня. Коротше, він ходив рік, там младший лейтенант, мені через місяць вже по строкам старлеє отримати. Ну, звісно, я дуже радий, тому що в мене колись була мрія, це орден за мужність третього ступеню, він в мене є. А це зараз вже як Богдана Хмельницького, це, скажімо так, в офіцерському кругу, це як таке визнання, що ти вже як офіцер щось зробив, тому що він, в принципі, вважається офіцерським орденом. Поговоримо про ворога. Російська армія на початку 22-го року і зараз – це дві різні армії? Звісно. Ми їх навчили воювати, вони технологічно шагнули. Я вважаю, що вони зараз, чесно кажу, в мировому порядку от для Європи, вони колись бредили, це перша армія в світі, там, да, там, або як вони там все називали. От на євразійському такому континенті, я думаю, що зараз, ну, во-первых, їх много. Як ні круті, навіть якщо вони там дохнуть пачками, все одно залишаються ветерани, які вже вчать воювати, тяжко поранені йдуть в навчальні центри, все одно вони ростуть. І я скажу, що єдине, що різниця, що у них такого дійсно немає кількості боєприпасів. Бо якщо їхні зараз технічні можливості поможете на ту кількість БК, яку вони висипали на нас в прошлом году, ну, в 22-му, в всякому случае, літом, то це було б дуже грустно. Так що вони шагнули, звісно, вперед. Дуже сильно. Про ветеранів, які в чаті з їхнього боку. Чому, на твою думку, після 2 років повномасштабки, так званої, після стількох втрат з їхнього боку, з нашого ясно, бо це наша земля, ми її захищаємо. Бабки. З їхнього боку. Чому вони хочуть? Бабки. Ну, брат воюет за деньги. Сидел там на копейки, там работал, там деньги одалживал у тетки, которая уже, извините меня, на пенсии там живет. Ну, а потом пошел воевать. Стал резко понимать, типа, что как классно быть с зеткой там, и с оружием в руках. Потому что, ну, 200 там, тысяч рублей плюс зарплата, они делают свое. Это такие бабки, которых никто никогда тебе так просто не даст. Плюс ти ж сидиш в армії, він же ж не всі ж там в штурмовиках. Багато хто сидить в тилу. Да, вони щось там може отлістують, але при цьому вони сидять в тилу, вони все одно живуть за ці гроші. Потім приїжджають і щось покупають, машини. Деньги це страшно, тому що найомництво – це тот порог, який люди можуть убивати, тільки щоб бабки отримати. І коли типу, держава дала тобі ліцензію на вбивство, по факту. Ну, як на сафарі приїжджати. Як тобі нині російський ВПК? Я ж не знаю, які там їх масштаби. Ну, я скажу, що я бачу, що вони роблять нові машини, нові танки, беруть старі кузова, там переробляють. Вони зараз почали, я бачу, там в Криму використовувати Т-62 танки старі. Блять, ну це теж танк, пацани. І при тому, що у нас пушки гладкоствольні. З огроменним, ебать, идти, блядь, настрелом, который тоже надо менять. И пушки взрываются, это же есть такие случаи. А на нарезное орудие, ты представь себе, что такое нарезное, да? То есть с гладкоствольного ружья стрельнешь или с нарезного. Поэтому любые танки, то, что они молодцы, они с говна и палок, да, они не берегут этих людей. Но на один бой хватит. Як ти ставишся до росіян, які воюють за Україну? РДК, ЛСР? Так я сам этнический русский. В каком смысле? Я не россиянин, типа, ну, я имею в виду, что... Маю на увазі громадян Росії. Так нормально. Я вважаю, що ти взагалі за право, коли ти за право діло, типу, воюєш, типу, то це нормально. Якщо реально на нас напали, нас вбивають, ми ж нікуди не йшли. Навіть для мене зараз перемога – це не тоді, коли ти Росію захопиш. Це коли вони просто звідси підуть. Це відео там, де ти дзвониш головному конструктору, да, здається, Уралвагонзаводу. Ну, там один из них. Там не конструктор, там директор и главный инженер, который создавал танк, аналогов нет. Будем звонить русским конструкторам, которые их там делают и ремонтируют. И спрашивать, что такое. Александр Анатольевич. Мы, короче, заливаем, выплевывают масло, это первое. Второе, получается, компрессор не накачивает атмосферы в баллоны. Давайте сделаем следующим образом. Я в вторник буду на предприятии. Вот, вы мне письменно вот на этот же телефон накидаете. Де ти взяв номер? Можна натякнути, якщо це. Ну, служба Божа.
Чим ця історія закінчилася? Я не знаю, ну прикольно вообще. Я не ожидал такого резонанса, что в Форсе меня печатают. Я миллиардером, наверное, не стану, но то, что меня в Форсе показали в журнале, это приятно. Потому что весь мир посмотрел. Все сработало только по одной причине. Это русская речь и вечер субботы. Бухали все. Все были подбуханные. Ну, тот, конечно, спросил директор, где вы номер там мой взяли. Потому что у нас же тоже люди працюють, правильно? Мы в армии, есть люди, которые занимаются более такими масштабными делами. Ти людина, яка має певну медійність, ведеш аккаунт в Тіктоці. Инстаграм, переехал в Инстаграм сейчас. Да. Дело в том, что ТикТок больше сейчас расположен к россиянам. То есть, якщо там відео от 16 мільйонів просмотрів були відео, да, там, якщо в тебе 10 тисяч дизлайків, вони вважають, що це вже спам, тобто вони вже починають тобі ставити порушення і потім зносять. Там безполезна платформа, вона ненадійна. При тому, що весь архів був уничтожен, тому що навіть не дали скачати. Я переїхав в Інстаграм. Ну, взагалі суть в чому медійності? Пропагандую Україну, пропагандую танки, блин, людям цікаво, там дуже багато там з Ірана дивляться. От у нас є ураження ланцетами танків, вони кажуть, ми не віримо, що танк може вціліти від попадання ланцета прямого. Я кажу, блядь, в ньому коробка стоїть, контакт один, типу, вона взривається, блядь, вольтівна струя уходить в сторону, типу, танк залишається цілий. Або прожигає навісне обладнання, тобто не також бойове відділення, там баки, или дополнительные, или зипы, или что-то там такое тоже было. Яке відношення ти маєш до пабліку Ukrainian Militant? Це канал моїх друзів, такі патріоти з 2014 року, які живуть за кордоном, які взагалі в Україні ніколи не зв'язували своє майбутнє. Но при цьому дуже люблять Україну і передають величезні кошти денег. Ну, навіть тут мені обувь теж подарили, що ні. Поэтому там дуже багато людей. Це такий живий канал, кстати, тому що там не то, що там 300 тисяч підписчиків і видно, що активу ніяк немає. Це там люди реально сидять, і адміністрація ніколи гроші там не клянчить на просто так. Якщо вже гроші просять, то це конкретно під якусь потребу, таку, що от дуже треба. По техніці невеличке таке бліц-опитування. Я буду питати, такий-то танк або такий-то. І ти відповідаєш, і далі ми йдемо так по наростанню. Давай. Т-72Б3М чи Т-90? Т-90М. Т-90М. Т-90М чи Абрамс? Я скажу так, що мені б зараз простіше було б, звісно, Т-90М, тобто по-любому. Я б в нього сів і поїхав би, а на Абрамсі, може, ще треба було повчитися. Т-90М чи Леопард 2? Леопард 2 ні, теж Т-90М. Т-90М чи Т-84 Аплот? Я думаю, що Аплот, звісно. Аплот чи Challenger 2? Аплот. Два різних танка, знову тебе запитаю. Давай. Т-55 чи Леопард 1.5? Леопард 1.5, звісно. Добре.